снігопад потужний, да? Тринадцять. Не видно, може далі буде видно. Видно, як сніжок пролітає, правда? Потужний сніг сьогодні, да?
Гарно сніжок іде, правда? Правда. О, видно, що нарешті. Що там така пізня година. Добрий вечір, Микола. Окружаючими святами. Так, зі святами. Дякую. Там далі тема. Там далі тема. Я би сказав, що темно до Кристалу, але насправді в Кристалі теж темно, тому там темно, можливо, навіть до Борислава. О, Бориславі десь є світло. А, там світло. А там темно. Кафе-парк має генератор, там світло. Ну, тобто не тільки має генератор, запускає. Генератор багато хто має, небагато його запускають. Це така маленька порада, як будете їхати на відпочинок, шукати житло і питати про світло. Я знаю, всі питають, а генератор має? Та, генератор має, а ви питаєте, чи запускають. Майже до бюлету дійшли. В парк не підемо, самі бачите, на парк нічого не віду. Якби не цей кавовий кіоск, тут би і так нічого не було видно. Бюлет працює, як працював, тобто зараз бюлет працює. Екран транслює рекламу.